мають під сьогодні передувати ці дрова. Вони самі ну, то де ми так вам до ці дрова? Хай вам в цьому році ще... Так, я кажу. Поїхали. Так, де тут наша головна? Ну, розказуй нам. А ну, давай. Ладка ходила, Василька просила. Васильку, мій батько, пусти мене хату. Я жити не жала, золотий хрест не держала. На золоту ходильницю. Куди ти ходили? Давай, підходь, люди. Бо будь їх на хату. Вона тобі давай. Ми шипайте, не давайте. А по цілому давай. Ось так, зі святом вас. Бувайте здорові, та бувайте багаті. А ви з нашій другі, ну, сусідній хаті. Але там ще хлопці, ну дівчата, хлопці вже яблука. Ось так. Вітаміни це полезне. Дякуємо, зі святом, хай щастить, здоров'я вам на нові літа. Ходімо. Ой, сівая та люда жулейка, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Усі сади та й обітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, добрий господар, а чи дозволите защедрувати? Щедруйте! Ось він! Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрій, щедрівочка. Ланка ходила, Василька просила. Василько, мій батько, пустив мене хатку. Я жито не жала, золотий хрест не держала. А золоту ходимо. Ходимося, Люда, давайте сподівати. Бог освіжу в а нам пиріг давайте. Не щіпайте, не ламайте. А ходімо давайте. На пиріжок. А в нас раніше ходили з мішком, а ми ходимо з планшетом. Бувайте здорові та бувайте багаті, а ми защедруємо сусідній хаті. Культура вітає сьогодні всіх. Щасливого Нового року. Добрий день, шановні. Добрий день. Зі святом вас. Палац культури, палац культури вітає вас. Та ми не думаємо защедрувати нам чи що. Так. Так, де мої співуни? Ой, сивая та різа зеленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Так, а де тут є добрі господарі, які дозволять нам защедрувати? Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорнорова, щедрик, щедрий, щедрівочка. Зі святом вас, дівчата! Ланка ходила, Василька просила, Василько, мій батько, пустив мене хатку, я жити не жала, золотий хрест не держала. А золоту кодиніці, кодиніться, люди, до вас Господь прийде, Богу швидше стати. А нам пиріг давайте, не щипайте, не ламайте, а по цілому давайте. Так бувайте здорові і бувайте багаті, а ми защедруємо сусідні. Нехай вас усе купляють, гроші у мішки складайте і нас приймають. Наступний рік ми прийдемо. Так, раз, два, три, чотири.